Великомихайловский, Лиманский и Балтский районы совместно с общественным объединением «Элиос» внедрили программу предоставления паллиативной медпомощи. По данным Министерства здравоохранения, в ней нуждаются около 20 миллионов украинцев. Мы отработали программу, которая передбачає надання паліативної допомоги стаціонарної, відповідно виїзної паліативної допомоги і паліативного догляду. Ці напрямки, перші дві, це програми, частини програми передбачає медична складова і паліативний догляд, це та частина, яка повинна бути відпрацьована, надана спеціалістами. Напомню, паллиативная помощь направлена на избавление от боли и облегчение тяжелых проявлений заболевания неизлечимо больных граждан.